Салям алейкум. Привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні і в різних країнах світу, де багато небайдужих людей до Криму, до України, до нашої війни, до нашої боротьби за незалежність, за відновлення територіальної цілісності, за батьківщину, зрештою, за все, за свободу тощо. І я дуже радий, що на нашому телеканалу є багато справжніх експертів, не людей, які там щось вигадують, але пропускають, а потім забувають про свої власні прогнози. А люди, які відповідальні, фахові, тощо. І я радий, що саме така людина на сьогодні знайшла час для спілкування з нами, точніше, з вами, з усіма. Це Олександр Коваленко. Я боюся щось. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. Я хочу правильно прочитати. Те, що військовий політичний глядач, це відомо. Координатор групи «Інформаційний спротив», експерт Українського центру дослідження проблем безпеки імені Дмитра Тимчука. Усе правильно я сказав? Саме так. Так. До речі, хочу згадати добрим словом Дмитра Тимчука, людиною, яку ми всі читали протягом... А ви знайомі були особисто ж, так? Так, особисто були знайомі, так. А якщо припустити, що Дмитро був із нами зараз, чим би він займався, на вашу думку, Олександр? Безумовно, тим самим. Фактично усі координатори групи «Інформаційний спротив», наш кістяк нашого складу, він залишився. Небагато хто пішов, насправді. І в тих умовах, в яких зараз знаходиться Україна, Дмитро Тимчук 100% він би знаходився на передовій інформаційної війни. На жаль, не вдалося мені особисто познайомитися, я лише щось там писав йому іноді. Але боротьба триває, і триває вже війна, вже майже рік триває повномасштабна війна. І умови зараз дуже складні, і про це казали і на Рамштайні, просто нещодавно. І я певен, що вже, якщо я щось там чув, частково десь тут читав, аналізував, це все-таки моє цивільне бачення. А я хочу, щоб ви для початку нашої розмови зробили такий свій особистий, цільний такий огляд ситуації, яка виходить з останніх подій, з останньої інформації і з останніх якихось ваших міркувань, які ви маєте і можете сказати нашим глядачам. Прошу. Що ж, ситуація дійсно складна, але якщо порівнювати з 24 лютого 2022 року, то не має такого глобального масштабу по підготовці, як це було рік тому. Чому? Тому що дійсно за 2022 російська армія в Україні вона була демілітаризована. В неї зовсім зараз інший ресурс, але це не означає, що цей ресурс він має якийсь менший рівень загрози. Змінився сам підхід використання людського ресурсу. Вони все більше використовують піхотну складову майже на кожному плацдармі. Це вже не тільки йде мова про ПВК «Вагнер» чи щось таке. Для них піхотна складова є основною фактично будь-яких штурмових дій. Це спостерігало ще у 2022 восени, коли я бачив, як відправляються, наприклад, ті ж самі частково мобілізовані в Білорусь для проходження підготовки. Це були підрозділи 2-ї МСД 1-ї танкової армії. І як вони відправлялися, це демонструвало те, що вони відправляють не повноцінні підрозділи, батальйонно-тактичні групи, а маршові батальйони. І це багато про що казало. Якщо це маршовий батальйон, то це мінімальна присутність техніки. І це зараз ми спостерігаємо по кожному плацдармі. Основні це Запорізькі, Луганщина та Донеччина. І майже усюди ми можемо спостерігати, що в них є проблематика з технічною компонентою. Наприклад, присутня 47-ма танкова дивізія,
яка є в складі якої є 26-й танковий полк, 153-й, 197-й танковий полки, а також 245-та МСП, вони мають це. Лунає якось феноменально, фантастично, але вони мають комплектацію 30%. Тобто вони не боєздатні, але вони знаходяться в зоні бойових дій. А 4-та танкова дивізія, там тільки 60-та МСП, мотострілецький полк, він має комплектацію трохи більше 60% за ББМ. А 12-й та 13-й танкові полки, вони танками мають комплектацію трохи більше 30%. Це позначається на кількості втрат також. Дуже цікаве ось таке спостереження. В березні російські окупанти втратили трохи більше 3900 особового складу. А при цьому втрати за ББМ в березні 2022 року були майже 900 одиниць. Станом на січень 22 року, вибачаюсь, 23-го року, вони втратили 21 700 особового складу, а ББМ менше, ніж 300 одиниць. Зменшення кількості ББМ має безпосередній вплив на збільшення кількості втрат, особливо, якщо цей особовий склад не є професійний та не є якісний. І це практично на кожному плацдармі спостерігається таке явище. Але, знову ж таки, піхотні хвилі несуть велику загрозу, коли відсутня пропорційна наявність артилерії у захисників тих чи інших плацдармів. Це ми можемо спостерігати, наприклад, як відбувалося біля Солидару, де через брак мінометів ми не могли довго стримувати живі хвилі російських окупантів. Біля Бахмуту зараз трохи змінюється ситуація, артилерія збільшується, наявність, присутність артилерії, але тиск на Бахмут росіяни будуть продовжувати. Тому, скажімо так, ось такі загрозливі ділянки, якщо загально окреслити, це Запорізька область, напрямок Оріхів, Гуляйполе, Донецька область, це напрямок Вугледару, вони будуть намагати тиснути і надалі, також Авдіївка та Бахмут. Луганщина – це загроза їх активізації дій з напрямку Кремінна-Лиман та Сватове в напрямку Куп'янську. Та ще є загроза активізації в напрямку Дворічного, це вже Харківщина. Ну, дякую, Олександре. Вже виникло багато запитань, вже 5-6 уточнюючих. Я почну з кінця. Ви згадали про міномети, і я це знаю просто від військових. Це не таємниця ніяка, ні державна, ні воєнна. Що міномети – це те, що вкрай потрібно, легкі, мобільні міномети, таких, ну, звичайних калібрів. Я не знаю, там ви розумієте цього, чи це вже натівські, чи ще радянські, саме проти хвиль, проти цих хвильових атак, так? Як можна вирішити цю проблему? Бо я навіть чув про те, що деякі підрозділи, ну, шукають, просто активно шукають міномети, бо просто іншого, це насправді так, да, що якщо не вистачає мінометного вогню, вони мають можливість там підходити ближче і вже, ну, тут ускладнюється ситуація на конкретних ділянках фронту. Це так? Так, там, де використовується саме тактика живих хвиль, це дуже корисні засоби ураження, саме міномети, а також артилерія. Тобто ми зацікавлені в артилерії не тільки 155-го та 152-го калібру, а також 122-го, 105-го, а й мінометах 80-ки, 60-й калібр, фактично, щоб зупиняти саме ці живі хвилі. З цим є проблема. Дійсно, підрозділам не вистачає пропорційно кількісно. Будемо мати надію, що все ж таки Рамштайни та наступні пакети допомоги вирішать цю проблему. Бо є питання не тільки кількісно одиниць цих мінометів або артилерії, а ще й пропорційне забезпечення боєкомплектом. Тобто, щоб завжди були постріли. І підтримуючи високий рівень цих пострілів, ми можемо зупиняти і великі хвилі російських окупантів у штурмі. Я чув таку цитату, я правда не пам'ятаю від кого, здається, від Столтенберга під час Рамштайну, або перед ним, що фактично країнам НАТО, ну, країнам Рамштайну, ну, в принципі, Заходу, який не готувався до такого типу війни, чомусь не готувався,
Не вистачає фізично виробництва цих снарядів, ну, мін таких. Ну, тобто їх треба дуже багато. На відміну від них Путін готувався, і в нього може і радянські міни, може і радянські там снаряди, але їх багато. Так? І я, наскільки я знаю, просто за моєю інформацією, там вже на 1,5 роки наперед проплачені контракти, ну як це можна сказати, замовлення, так, для російської терористичної армії саме на ось такі розходні матеріали, так скажемо так. Але я так само чув, що Захід обіцяв, що цей дисбаланс буде якнайшвидше виправлено. Ну, бо без цього, ну, якби допомога вона не виглядає дієвою, якою б вона не була. Так, є така проблема. І ось зараз я також наведу декілька цифр. В березні, квітні 22-го року російські окупаційні війська могли собі дозволити зробити від 70 до 80 тисяч пострілів на добу. В листопаді-грудні 22-го року ця кількість вже була 20 тисяч пострілів на добу. Зараз кінець січня, початок лютого на цій межі ми фіксували в середньому 15 тисяч пострілів на добу. Тобто можливості зменшуються. На початок повномасштабного вторгнення в Україну вони мали на складах та центрах збереження майже 18 мільйонів пострілів. Але ці 18 мільйонів пострілів, вони не всі зберігалися в задовільних умовах. Ну, ми знаємо, що таке склади та центри збереження Росії. Це не завжди умови, які потребують, щоб цей боєприпас саме так зберігався. А тому не всі її можуть використовувати. Але це також було дуже велика кількість, щоб забезпечувати ось протягом 22-го року таку інтенсивність ведення вогневого ураження позицій українських військ. Що зараз відбувається? Зараз поступово Росія наближається до використання боєприпасів, снарядів саме за рахунок свого внутрішнього виробництва, військово-промислового комплексу. А це потужності 1,5 мільйона пострілів на рік різних калібрів. Тобто вони можуть саме виробляти таку кількість на рік, і ці потужності вони не збільшуються. Ми не фіксуємо те, що вони якось можуть збільшити їх дуже швидко на в 2-3 рази. Тобто це досить складний і повільний процес. Так, є контракти, але ці контракти також виконуються, скажімо так, з проблемами. Російська армія ніколи не отримувала своєчасно ту чи іншу техніку, озброєння та інше. Особливо, якщо це стосується флоту, як варіант, в них постійно все відкладається на потім. Все це пов'язано з тим, що в них недосконала технічна та технологічна складова військово-промислового комплексу та лінії виробництва вони також не розширювали. В свою чергу, щодо наших міжнародних партнерів, вони дійсно не готувалися до такого масштабу війни. Їх військово-промисловий комплекс, він працював виключно на експорт та задовільнення внутрішніх потреб, обмежених потреб за боєприпасами. Бо, знову ж таки, не готувалися вони до війни. Але в них є можливості технічні та технологічні збільшувати це виробництво. І цей процес зараз відбувається на деяких майданчиках, збільшується виробництво. Знову ж таки, Франція і Австралія тепер долучилися до цієї, скажімо так, ініціативи і так далі. Фактично, той час, як у Росії протягом 2022 року зменшувалась кількість пострілів на добу, а в Збройних силах України з другої половини 2022-го зберігається, скажімо так, умовно кажучи, стабільність 5, 6, 7 тисяч пострілів на добу. Воно не змінюється, але це зовсім інша якість пострілу. Це постріл високоточний, все більше, це все більше далекобійна західна зброя. І це тоді, коли тобі, щоб знищити об'єкт, достатньо 1-2 постріли. У той час, як Росія, як була залежна від великої кількості пострілів для знищення, так і залишається. Навіть можемо порівнювати ті поля, ті напрямки, де в обороні артилерію використовують Збройні Сили України, які дуже кучно обстрілюють саме шляхи, автомобільні дороги і так далі до того чи іншого населеного пункту. А зовсім інша ситуація, коли артилерію використовує російська армія, і поле майже все
воно в наслідках від цих обстрілів, тобто відсутність кучності як такової. Тобто, ось воно порівняння: кількість та якість. Дуже добрий аналіз. Я уточню знову питання, поставлю уточнююче. Я не перевіряв, може ви перевіряли. Ну, по-перше, поки ви говорили, я поділив 1,5 мільйони на 365 російського виробництва цього потенційно наразі, так? Це 4 тисячі пострілів на добу, виявляється. Ну, як же вони там збільшать? Ну, може 5, так? Ну, приблизно в середньому на рік. Але була інформація про те, що декілька ешелонів або вагонів, або там чогось поїхало з так званий КНДР в напрямку, ну, в напрямку Донбасу, там казали типу так. І навіть йшлося про якусь там певну кількість, 800 якихось корейських. Ну, це вже якась взагалі нісенітниця, напевно. Але що ви знаєте про те, чи можливо постачання з тієї КНДР, яка залежить, до речі, від Китаю, це такий сателіт Китаю, так, такий прихований Китай, такий, да? Третя рука Китаю, яка називає. Да? Чи можливо постачання дійсно в якихось там, ну, таких промислових серйозних масштабах, яке нам буде загрожувати, ну, нівелюванням допомоги, наприклад, натівської? Якщо ми кажемо, наприклад, про проблематику зі снарядами у Росії, так, вона шукає можливості якось вирішувати це питання. Перший, хто їй прийшов на допомогу, це була Білорусь. Олександр Лукашенко надав дозвіл російській армії до своїх складів, та вони вивозили, до речі, не тільки боєприпаси, але й артилерію, техніку, навіть танки Т-72. А також Росія намагається отримувати боєприпаси від Ірану та Таджикистану. Чи вона отримувала від Таджикистана? Питання таке досить цікаве. Я думаю, що ні, поки що. Але ось Іран, дуже часто з Ірану до Росії відправляються військово-транспортна авіація, а також через Каспійське море до Махачкали йдуть сухогрузи, кораблі, вантаж яких, ну скажімо так, дуже сумнівний. Це навряд чи фініки. Щодо Північної Кореї, дійсно, у Північної Кореї є деяка номенклатура артилерії, озброєння, яка співпадає з номенклатурою, з калібрами радянського, тобто російського зразку. Але Північна Корея має, ну, скажімо так, недосконалу залізницю. Вона не має такої можливості, щоб забезпечувати Росію великою кількістю боєприпасів саме в тих потребах, які в неї є. Це по-перше. По-друге, там всього-навсього одна логістична артерія, міст Дружба, який, знову ж таки, не дозволяє повноцінно забезпечувати Росію великою кількістю боєприпасів, тому що в нього обмежений потік, грузопотік, вантажопотік. І найголовніше, це фактично 10 тисяч кілометрів від нашого кордону. Тобто це пекельна логістика, яка не виправдовує використання саме в якомусь масштабному форматі, щоб це відбувалося 24/7. Тому, якщо це і було якесь постачання цих боєприпасів, то воно могло бути штучним, воно могло бути не серійним. До того ж, ми почули цю інформацію, а зараз ми не чуємо, що ці ешелони, вони кожного дня йдуть до Росії, їх розвантажують, перезавантажують на свої ешелони і відправляють до України. Тобто це міг бути саме експеримент, наскільки це вигідно, наскільки це доцільне. А мабуть, якщо ми зараз вже не чуємо про це, цей експеримент, він зазнав фіаско. Ну, дай Боже, щоб так було. Я продовжую уточнювати запитання з огляду на ваш огляд. Вугледар. Ну, ми, в принципі, знаємо офіційну інформацію, маємо, і навіть я маю інформацію безпосередньо з фронту від людей, які знищували цих морпехів російських. Чи це правда, що це була одна з небагатьох уцілілих, скажімо так, професійних частин бойових російської терористичної армії,
і що з нею зараз? І взагалі, як ви оцінюєте, просто виходячи з цього, як ви, пане Олександре, оцінюєте склад і боєздатність російської армії? Ну, я таке чув просто від людей теж з фронту, які аналізують, що в принципі професійної армії, яка була, залишилося не так вже і багато. А вона є, і навіть не професійний, і ці мобіки і зеки, вони теж воюють. Це не те, що вони не воюють там або не боєздатні. Але якось ви професійно можете оцінити після Вугледару і цю бригаду, і взагалі їхню перспективу, і все таке інше загалом, в цілому, як війська, як загальну силу військову. А що ж, це дуже цікава історія взагалі про 155-ту окрему бригаду морської піхоти Тихоокеанського флоту з Владивостоку. Але треба зауважити, перш за все, що не тільки підрозділи 155-ки приймали участь у штурмі Вугледара. Там були підрозділи ще 40-ї окремої бригади морської піхоти з Петропавловська-Камчатського, а там була 42-га МСД 58-ї загальновійськової армії, а також 136-та, 37-та та 36-ті МСБР. Фактично підрозділів було багато, але основна ударна сила, все ж таки та основна увага була до морської піхоти 155-ки. І тут ось що найцікавіше. Вони приймали участь у вторгненні в Україну з 24 лютого на Північному плацдармі. І вони, до речі, причетні до великої кількості військових злочинів, які було скоєно проти цивільного населення саме на Північному плацдармі. Але на Північному плацдармі вони отримали від Збройних сил України на горіхи, скажімо так, і вже з великими втратами тікали з Північного плацдарму. Потім їх частково використовували під час тих чи інших бойових дій, а вже після доукомплектації в листопаді 22-го року, до речі, доукомплектації частково мобілізованими, їх відправили на Вугледар. В листопаді 22-го року була перша спроба захопити Вугледар ресурсом цих підрозділів. Було сконцентровано 5 батальйонів тактичних груп, які штурмували Вугледар. Але до Вугледару вони не дійшли. Ці 5 батальйонів тактичних груп повністю втратили свою боєздатність біля Павлівки. Тому і зупинились всі штурмові дії, наступальні дії, ось фактично на майже 2 місяці щодо Вугледару. Зараз вони відновилися. А відновилися за рахунок чого? За рахунок того, що 150 підрозділів 155-ї знову ж таки поповнювалися мобілізованими, частково мобілізованими, називаємо їх так, які називаються морський піхотинець, але цей морський піхотинець моря в житті ніколи не бачив. Ось така морська піхота фактично штурмувала Вугледар цього разу. І ми бачимо результат: ще більше втрати, ще більше фіаско. І так, дійсно, професійна компонента знижується з кожного разу все більше і більше. На сьогодні повноцінної комплектації підрозділів російських окупаційних військ професійними військовими воно відсутнє. Нема професійної складової. Є неякісний матеріал у вигляді цих мобілізованих, які навіть якщо будуть мати 2-3 місяці підготовки в військових таборах, на полігонах, вони все одно не будуть мати тих здібностей, які потрібні, той досвід, який є у професійного військового, у якого за плечима декілька років не тільки постійних тренувань та навчань, а ще й участь у тих чи інших бойових діях. А як ви оцінюєте, ну, звісно, те, що можна сказати, наша армія теж певним чином виснажується. Ці хвилі, вони не проходять безслідно абсолютно. Там важко воювати. І в нас теж є поповнення, є теж люди, які йдуть до військкоматів або повістки отримують. Те, що є резервні частини, про які я чув там від деяких експертів, які готуються професійно, навчаються. Як оцінюєте професійний рівень наразі і потенційний, скажімо так, ось тут декілька місяців наперед, професійний рівень ЗСУ і загалом Сил оборони України, враховуючи, до речі, те, що я не обговорював ні з ким, ці, як це, я не пам'ятаю, гвардія
контрнаступу, да. От просто оцініть наші сили, якщо це можна в якомусь там обсязі. Я скажу наступне: ми бачимо, як наші військові зараз досить інтенсивно проходять підготовку та навчання в інших країнах. Велика Британія, в країнах Скандинавії, США і так далі, Німеччина, Польща, Франція. Усюди є якісь підрозділи, які проходять навчання тому чи іншому технічною складовою, тобто техніка, або інші якісь складові штурмові завдання, щоб виконувати. І це тисячі. Це тисячі особового складу. Це повноцінно вже готові після повернення до України батальйонно-тактичні групи штурмового напрямку, які навчені, мають базові навички, хоча б так скажемо, різноманітного виконання завдань як у полі, так і в місцевості міського типу. Тобто, так чи інакше, а це вже більш широкий тип призначення цих підрозділів. В свою чергу, Російська Федерація, коли формує ці свої нові підрозділи, вона приділяє недостатньо уваги саме підготовці, професійній підготовці. Отже, маємо ми на сьогодні яку ситуацію? У нас є підрозділи, які знаходяться на Заході та в країнах Заходу проходять підготовку. В нас є ресурс, який знаходиться в зоні бойових дій. В нас є мобілізаційний ресурс, який має бажання на мобілізацію, наприклад, та по бажанню вступає до Збройних сил України, територіальної оборони або інше. І в нас є ще один дуже цікавий ресурс, про який не часто згадують, але це ресурс, ну як би отак коректно назвати, це ті сили та засоби, які зараз сковані, наприклад, на північному плацдармі. У нас є досить серйозний ресурс на північному плацдармі, який знаходиться по кордону з Білоруссю, і які сковують події, які відбуваються в Білорусі, постійно то навчання, то ще щось. Отже, вони сковують цей ресурс, який може бути використано по іншому напрямку. Цей ресурс, він ротаційно придатний. Він може відправлятися, наприклад, на ротацію в зону бойових дій. Тому його також треба рахувати. І південь. Також дуже рідко я взагалі чую про те, що якийсь ресурс сковують на півдні. А між тим, Придністров'я, яке межує з Одеською областю, це теж велика проблема, як і Білорусь. Здається, що загрози великої нема, але вони сковують також деякий ресурс, який повинен знаходитися в Одеській області та спостерігати за цим кордоном. Тобто це досить серйозна також сила. Отже, фактично це ротаційні можливості. Все, що інше, це вже питання щодо компенсації втрат, підготовки і так далі. Але в нас не відбувається так ситуація, що проводиться якась мобілізація часткова, хоча це повно відкрита, і одразу без проведення якогось навіть отримання базових навичок відправляються в зону бойових дій. Тобто ситуація з підготовкою трошки інша, як і взагалі з мобілізаційними процесами. Олександре, ви згадали самі про Молдову. Інформація останніх днів, вона просто така шпигунська, але абсолютно реальна. Це ж вони так намагалися в Чорногорії колись переворот зробити державний, коли там затримали 50, здається, таких чоловіків, які подали на візу чорногорську там за однією адресою, там військова частина така, і просто вичислили там, місцева агентура також була залучена. І це були не жарти, вони там мали вбити прем'єр-міністра, здається, щось таке, або президента, і змінити владу. Але де Чорногорія, іде Молдова. І йдеться і така сама інформація приблизно, що мали, принаймні, за планом, і українська розвідка це передала владі Молдови. І президентка Майя Санду про це сказала і провела, до речі, якісь там дії попереджувальне, щоб запобігти цьому. І я читав навіть про американський спецназ, який прибув до Кишинева з метою, знову ж таки, запобігти цьому сценарію російському.
Чи може гіпотетично вийти цей переворот ну, звісно, з використанням вже території всієї Молдови разом із Придністров'ям, як для відкриття ще великої частини фронту, ну, підбрюші там України, як то можна так сказати, так? Чи це вже неможливо, якщо ці плани стали відомі? І навпаки, з іншого боку, подивитися, а чи можуть задля запобігання, в принципі, таких можливостей Молдова звернутися, наприклад, до України із проханням вирішити це питання з Придністров'ям, так званим, насправді, Трансністрія має назву ця територія, і, в принципі, не реалізувати найближчим часом цей потенційно можливий плацдарм як при Трансністрію, так і всю Молдову потенційно, яку можна гіпотетично або не можна вам захопити. Бо я думаю, що допоки існує така загроза, якщо вона реальна, так, то важко говорити про наступ на південь, да, контрнаступ і звільнення території, маючи таку бімбу, перепрошую за цю азарівщину, да, таку бомбу на західному півдні. Ситуація в Молдові досить складна, і вона складнюється ось якими факторами. В першу чергу це наявність, присутність там політичних проросійських сил. Вони 100%, да, вони. Так, досить серйозна присутність і активістів, які можуть бути використані у форматі протестів. І це все при тому, що Майя Санду після приходу до влади вона говорила, що вона саме говорила про спрямування зусиль по зменшенню впливу Росії на Молдову. Але що було для цього зроблено? Ми бачимо, що на сьогодні вони мають цей вплив, продовжують його мати, і навіть намагаються дестабілізувати Молдову. Тому, мабуть, Майя Санду десь щось не допрацювала. Інший фактор загрози – це не тільки цей осередок проросійський, який може бути дестабілізуючим фактором, а так, Придністров'я, бо там незаконні військові формування так званої ПМР, а також так звані російські миротворчий контингент, вони мають досить серйозну, ну скажімо так, потужність як сила проти армії Молдови. Вони більш, скажімо так, боєздатні, аніж армія Молдови. Це дивно, але це факт. Це майже 9 батальйонно-тактичних груп, які не мають повної технічної складової, але як піхотна сила, вони можуть діяти одразу по двом напрямкам, досить зухвало. Наприклад, якщо розглядати дестабілізацію Молдови, то вони можуть бути використані для того, щоб, по-перше, розрізати Молдову на дві частини, відрізати північ через аеродром Меркулешті на Бельці, і таким чином унеможливлювати якісь дії Румунії щодо допомоги Молдові, а інше угруповання може спрямуватися на Кишинев, як силова підтримка тих процесів протестних або інших, які будуть відбуватися в Кишиневі. Тобто загроза реально досить серйозна. До цього ж є і інша проблематика. Ми кажемо про Придністров'я, а є ще Гагаузія. Є ще Гагаузія, яка також, по суті, є проросійським регіоном. І таким чином це загроза вже одночасно з декількох напрямків. Якщо все це буде реалізовано та задіяно одночасно, ну, скажімо так, це для чинної влади Молдови може бути вирогідністю втрати суверенітету Молдови. Чи може вона звернутися за допомогою до інших країн? Так, але не до Румунії, насправді. Бо Румунія – країна НАТО. Якщо вона буде діяти за межами 5-ї статті, ну це буде дуже погано для Північно-Атлантичного альянсу. Вона не буде цього робити. А навіть якщо б вона розпочала це робити, виникає інше питання. Наскільки боєздатна румунська армія проти НВФ Придністров'я та усіх російських миротворців? Це також є сумніви. Але якщо звернутися до країни, яка не є частиною Північно-Атлантичного альянсу, то тут зовсім інше може бути вирішення питання. І я коли казав саме про ресурс, який скований в Одесі та Одеській області для безпеки регіону і
блокуванню загроз з боку Придністров'я, то цього ресурсу достатньо, щоб вирішувати спільно з Молдовою проблематику Придністров'я. І я не хочу, щоб це пролунало. Ну, це вже мем, дійсно. Але той ресурс, який зараз знаходиться в Одеській області Збройних сил України і силових структур, підрозділів, якщо він буде задіяний для вирішення питання Придністров'я, то достатньо для вирішення цього питання буде, ой Боже, 2-3 тижні. Да, може, Ну, може, це може, вже мем, але 2-3 тижні. там, це може і менше, бо ми ще забуваємо, що там, ну, нібито, це якась там армія ПМР, прости мене, Господи, за слово, ще там ця нібито регулярна російська армія, насправді вона давно вже складається з місцевих, які або приїхали раніше і там одружилися, залишилися, або просто місцеві. Ну, такий тип комплектування, як, ну, наприклад, у Вірменії. Вони там вірмен беруть і там дають паспорти і собі там набирають в цю там частину. І тут так само, тобто вони місцеві, вони там живуть, в них хазяйство, як то Лесь Подерев'янський там сказав би, там вівці, курки, яйця там і все інше. Да? Тобто це не дуже, напевно, боєздатна армія в умовах того, що Росія не може фактично допомогти, ну, принаймні наразі, так? В принципі, ви пропускаєте такий сценарій, що ну, просто ось, ну, наприклад, якась прекрасна ніч, і зранку ми дізнаємося про таку новину, що ну, немає Придністров'я, є Трансністрія, невід'ємна частина Молдови, і має Санду, висловлює подяку на Україні, а і нам це вигідно, ну, політично, військовому, в будь-якому сенсі. Тобто це такий плювок насправді в обличчя Росії, а чим вона може відповісти ще? Ну, та нічим. Так, все може бути, але все ж таки, чому це не може відбутися саме за ніч, за 24 години? Ну, тому що все ж таки це дії, які мають якусь послідовність. Тобто сама перша фаза, активна фаза операції, зачистка, контроль території, виявлення диверсійної складової, інші моменти. Тобто це не так швидко може. Ну, я образно сказав, Олександр, я образно сказав. Ну якщо так, то я вважаю, що Україна на сьогодні це єдина країна, яка може допомогти Молдові вирішити питання з Придністров'ям. Ми розуміємо, що це все ж таки буде задіяно наш ресурс, то ми також у чомусь зацікавлені. Якщо кажемо про вирішення питання з Придністров'ям. Не буду цього якось скривати, нам би не були зайвими склади в колбасні. А там дійсно багато всього радянського, да? Тих мін, наприклад, мінометів, там іншого чогось. Дійсно, на сьогодні, навіть з розрахунку того, що вони постійно там проводять навчання, вони постійно там влаштували стрільбище, все таке інше. Там це одні з найбільших складів на сьогодні в регіоні. А Росія, ну, гіпотетично може вдарити по них або ні? Може спробувати нанести ракетний удар, так, вона ж наносить масовані ракетні удари по території України, але ці склади, вони в невеликій кількості є надземні, там є і підземна складова, тому сказати про те, що повністю їх можливо знищити, надземну складову так можна спробувати наносити удари. Але з іншого боку, це ж територія Молдови. Це напад вже ще відкритий, не гібридний вже, а відкритий напад ще на одну країну. Тобто, ну, Росія стає взагалі, вона зараз вже світове зло. А це що, в сонячній системі буде злодій номер один? Там навіть Іран та Північна Корея вже не зможе порівняти. Я ще що чув, і хочу, щоб ви прокоментували. Якийсь кавказький ресурс, нібито серйозний, каже, що, в принципі, Росія готується до нападу на ще одну країну, і ця країна зветься Азербайджан. Так? Чи це ймовірно в нинішньому стані російської армії? Бо, ну, якщо нападати вже на Азербайджан, ну, напевно, і Грузію треба тоді захоплювати, бо, ну, я не знаю, як це може гіпотетично виглядати, в принципі, в тому регіоні. От ми зараз перед включенням до вас, Айдер,
якраз спілкувалася з азербайджанським журналістом, і також у мене було схоже питання. Чи можливо Південний Кавказ дестабілізувати найближчим часом саме Росія? Так, вони занепокоєні саме такою ситуацією, але, на мій погляд, до 2025 року якогось підґрунтя для такої дестабілізації у Росії не буде. Сил Чому? підґрунтя вони вигадають. Підґрунтя вони Е, вигадають. Я маю сил, на увазі сил, ресурсів. Так, ресурсу. А якщо ти нападаєш на Азербайджан, ти фактично нападаєш на його союзників. Тут дуже тісний зв'язок. Йдеться, звісно, про Туреччину, яка фактично, Так. я це, до речі, не знав, бо в нас, українців, такого немає розуміння, а багатьох, і ніби кажуть, що переважна більшість азербайджанців і турків є таке навіть гасло таке, які девлет бірмілет, тобто дві країни, єдиний народ. Ну, тобто вони точно осторонь Туреччини не вдасться бути. Ну, тобто, наскільки це ймовірно, бо нібито Туреччина і має нормальні стосунки і з Росією теж. Нібито. Ось це найголовніше, бо в Сирії питання там в них не вирішено, вони друг друга не чіпають в північній Сирії. Але Туреччина буде продовжувати і надалі свої військові операції. Подобається це Башару Асаду, не подобається, подобається це Росії чи не подобається. Вони намагаються абстрагуватися один від одного, Росія та Туреччина в Сирії, але з іншого боку це дуже важко зробити. Сирія – це одне, Лівія. Росія підтримує лівійську національну армію Халіфа Хафтара, військового злочинця, у той час як Туреччина підтримує законну владу у Триполі. Знову ж таки, різні позиції. Але Азербайджан це взагалі, тобто напад на Азербайджан, ну це вже точно. Буде навіть не владою, про владу не казатиму, але турецьким суспільством це точно буде сприйнято як напад на народ, ну скажімо так. Ось так. Так, тому Росія, якщо і буде діяти проти Азербайджану, то гібридними форматами. Чому я кажу про 25-й рік? Тому що 25-й рік може бути найбільш, скажімо так, каталізуючим саме для гібридного сценарію. Це закінчення терміну перебування так званих миротворчої місії, так, в Карабасі. І саме під це, якщо не буде дипломатичного вирішення карабахської проблематики, а його не буде, не дивлячись на те, що Азербайджан продовжує робити послідовні кроки для дипломатичного вирішення, але назустріч йому у цьому не йдуть, як ми бачимо. Отже, буде так чи інакше, але силовий сценарій вирішення цього питання, як це було у 2020 році. Як буде себе вести Росія? Вона може вивести свій контингент, цілком можливо, а може і ні. Хоча все ж таки, я гадаю, що виведе. Але залишиться гібридна складова. Тобто це фактично буде розпалювання нової війни, в якій Росія вже буде присутня у вигляді гібридних підрозділів, чи буде намагатися гібридно дестабілізувати вже Азербайджан, суспільство, хаотизувати соціальну складову, політичну складову і так далі. Тобто те, що Росія завжди робила в інших країнах. І, на жаль, Там, я перепрошую, що перебив, але там це почалося ще в 87-му році, ще за Радянського Союзу, коли ще за Горбачова, коли вони штучно створили цей конфлікт і його розпалювали, і тримали його в такому стані, тліючими багато років. Але, здається, все ж таки 25-й рік це вже буде трохи інша реальність, і ми тут вже, я думаю, не спрогнозуємо точно. Тому я хочу повернутися до України і конкретно запитати про Бахмут. Я ніколи зайвих питань не ставлю, я не військовий експерт і не претендую на це. І тим більше я жодних порад ніколи не наважуся і дати нашому політичному військовому керівництву щодо військових дій.
Але це відкрита інформація, тобто відкрита цитата, яка є в моєму інтерв'ю з достатньо відомим військовим Олександром Матішем. Він рядовий, але він така людина публічна і дуже така класна людина, розумна, навчена в академії. Просто звання в нього ще рядовий чомусь там. Ось і він служить там в найгарячіших точках. Я просто знаю, був і бачив, і все таке. Да? Його там поруч з ним зустрічався неподалік від Бахмуту, так? І Бахмуту, перепрошую. І він поставив таке запитання, він якби підвисів у повітрі. Я хочу ваш коментар почути. Ми навіть у заголовок це винесли з його дозволу. Чи ми воюємо за незалежність або за символи? Тут він мав на увазі, тобто символичність Бахмуту. І я бачу багато коментарів: Бахмут не здамо, Бахмут тривайся, там пісень написали про це. Це все добре, але Олександр мав на увазі те, що в принципі, якщо це буде потрібно тактично, це не трагедія, не катастрофа відступити, припустимо, там якось там, да, і тобто не чіплятися за символичні назви, а більш стратегічно це дивиться. Він не давав порад, і я не даю порад. Я просто ставлю запитання: чи дійсно настільки важливий Бахмут з воєнної точки зору, чи не так? Достатньо просто на це питання відповісти. Восени 22-го року, коли багато аналітиків, західних, до речі, якихось там інститутів та інших казали, треба залишати Бахмут, треба Збройним силам України відходити, бо це кінець. Ну, це як там Київ впаде за 96 годин. Отже, тоді в мене також була велика кількість питань: а що робити Збройним силам України? Чи дійсно там все так критично? Я тоді казав: а як ви розглядаєте взагалі це місто? Що воно є? Це, по-перше, треба розглядати не як місто в розумінні цього слова. Це пастка. Це повноцінна пастка. Все, що відбувається біля цього міста, це та пастка, в яку затягнули російські окупаційні війська. Вони вже 9-й місяць намагаються захопити це маленьке, насправді, місто, втратили десятки тисяч ресурсу, перемолото ПВК «Вагнер», перемолото репутацію, медійну репутацію Євгена Пригожина. Зараз перемалують десантуру. Вони втрачають великий ресурс. Ресурс, який міг би бути застосований по якомусь іншому напрямку. Наприклад, якби Збройні Сили України залишили це місто в листопаді або в жовтні, що б відбулося? Весь цей ресурс, який не був би знищений біля Бахмуту, він би відправився куди? На Лиман, на Сіверськ, було б його передислоковано в напрямку Авдіївки, і ми б спостерігали на підвищення тиску в напрямку Авдіївки, або його б відправили в Запорізький напрямок. В Авдіївці, до речі, гаряче і так, і без цього гаряче. Да. Там 9 років вже гаряче, насправді. 9 років вони намагаються захопити Авдіївку, і 9 років вони отримують на горіх. І фактично це місто і треба розглядати як пастка, тактична і, більш того, стратегічна. На сьогодні нема передумов для того, щоб говорити, що є оточення, що є оперативне оточення та що треба залишати місто. Але коли буде ситуація максимально загрозлива, його залишать. Тому що це не принципіально. Бо функція його не отримати саме місто заради, знову ж таки, якогось символізму, а практичність. Так само, як це було з Попасною, Северодонецьком, Лисичанськом, кожним селищем, населеним пунктом Донецької області, які є блокуючими елементами російських наступальних дій, тому що цей блокуючий елемент демілітаризує російський потенціал. Ну, абсолютно змістовна відповідь, не політична, а саме така, на яку я чекав. Зрозуміла ситуація. Я ще, напевно, це буде останнє питання, але воно таке широке буде. 5 хвилин у нас залишається в етері.
Останнє, що я чув про російську армію, ну крім того всього, що ми зараз обговорили, про російську, підкреслюю, терористичну армію, я інакше їх не називаю. Це скупчення літаків по всьому типу фронту. Ну, може, не по всьому, але на великий, на великих ділянках фронту навколо. Задля підтримки наступу того тотального нового безпрецедентного російського наступу, який, то кажуть, відбуватиметься, інші кажуть, що вже він почався, і це Вугледар, це теж частина, і Бахмут це теж частина цього наступу. Але ось конкретно про літаки. Що це може означати? Ось вони зосередили там декілька, ну, наприклад, там 200, напевно, казали, там було 300 літаків винищувачів. Я про це чув, так? Вам краще відомо. Що це значить і що вони можуть скоїти, маючи цю повітряну силу? А з чим ми можемо відповісти, зважаючи на те, що ми ще не отримали, і невідомо, коли отримаємо там достатню кількість західних літаків? З літаками боротьба ведеться не тільки за рахунок літаків. Чому вони їх не використовують зараз? Питання. Чому вони не літають в повітряному просторі України, не бомблять наші міста? Саме бомблять. Тому що є протиповітряна оборона у України, яка продовжує ефективно працювати. Отже, в ті зони, де присутнє ППО, вони не залітають. Вони діють в зоні бойових дій, де відсутня наша ППО, на свій страх та ризик. Ми бачимо, як час від часу на якихось ділянках знищується або гелікоптер, або літак. Ну, це рідкісне явище, так, на сьогодні. Десь один на день, один на 2-3 дні, але відбуваються. На самому початку повномасштабного вторгнення їх були десятки. Їх були десятки, і це було звичне явище, коли ми кожного дня бачили, що знищується на кількість літаків або ударних гелікоптерів. Отже, фактично є загроза ППО для них. Як вони повинні діяти? Ну, щоб не збільшити кількість знищеної авіації, а в них критично на сьогодні втрати саме серед авіації, вони повинні використовувати авіаційні ракети великого радіусу дії. Хоча б середнього радіусу дії. Ну, наприклад, ракети Х-59 повітря-поверхня. Але Х-59 – це така ж сама рідкісна вже ракета для них, хоча це не повинно так бути. Є Х-101 або крилата ракета «Калібр». Тобто це рідкісний матеріал. Що в них є? В них є велика кількість малого радіусу дії ракетної зброї Х-25, але це 10 кілометрів. Радіус зони враження. Про підтримку наступу. Ось 2 хвилини. Чи можуть вони дійсно посилити наступ за рахунок літаків і цих ракет, про які ви кажете? Виключно ситуативно. Виключно ситуативно. Тобто це не буде якась велика кількість сотні літаків, сотні ракетних ударів та коврові бомбардування наших позицій. Ну, в принципі, ситуація зрозуміла. І в цілому, ось це буквально там хвилинка, коротко, якщо можна, Олександр. Ми досі чекаємо на наступ великий, або він уже почався? Зараз відбувається розвідка боєм. А великий наступ, він каталізується до 24 лютого, хоча термін великий, я до нього не можу застосовувати. Бо порівняно з 24 лютого 2022 року, ну це буде якась незрозуміла суїцидальна рефлексія для російських окупаційних військ. І це не залежить від кількості мобілізованих, ви думаєте, так? У будь-якому разі це все буде для росіян виключно суїцидальна рефлексія. Зрозуміло. Дякую дуже Олександру Коваленко, який знайшов час, щоб розказати вам про сучасний стан подій, воєнних подій на полі бою, і стратегічних, і тактичних, інших. Дивіться АТР далі. До нових етерів, пане Олександре. До нових зустрічей.